росіяни намагаються знищити не лише українців, а й історію та культуру України. А в ніч проти Нового року від двох влучань шахедів згорів Львівський музей головного командира УПА Романа Шухевича. Будівля мала історичне значення, бо була останньою штаб-квартирою керівника повстанців. Христина Гашенко розкаже більше. Перший ворожий шахет у музей командира УПА Романа Шухевича поцілив близько 5 ранку 1 січня, а вже за півгодини на те ж місце прилетів ще один російський дрон. Поліції почали продавати нарації, що десь на підході є ще один шахет. Вони звідси всіх відігнали, і ми вже були далі, були вже небезпечні місця. Там тоді вже почекали, потім коли... Прилетів другий, він вже зробив таке більше руйнування, ніж перший такого не зробив. Його намагались збити, але не збили. Укриттів у приватних будинках немає, тож від шахедів місцеві жителі ховалися у лісі навпроти. Дуже страшно за дитину, дитина перелякалася, дуже трясалася. За дитину було страшно трошки. Чи будуть якісь руйнування, чи куди вертатися. Згубила тільки картки, гроші і все, і вибігла. Російські безпілотники музей Романа Шухевича знищили вщент. Це була остання штаб-квартира керівника повстанців. Мистецтвознавцям у 90-х вдалося відтворити побут генерал-хурунжого Шухевича саме тут, у 1950 році, щоб уникнути радянського арешту. Роман Шухевич наклав на себе руки. І вони знали, що він тут знаходиться чітко. Будинок вже контролювався кілька днів. Шухевич побачив, що його оточують. Він заховався, але вони пішли в будинок і він застрелився. Найцінніші експонати, які належали родині Шухевичів, з музею вивезли на початку повномасштабного вторгнення росіян. Найціннішою пам'яткою був сам будинок, який, на жаль, є зруйнований. Поки що теж невідомо, чи наскільки його вдасться це реконструювати. Також тут зберігалося цінне погруддя Романа Шухевича, роботи Михайла Черешньовського. Воно ніби вціліло. Музей Романа Шухевича росіяни знищили в день народження іншого борця за незалежність України Степана Бандери. І того ж вечора дронами камікадзе ворог завдав руйнувань вишу, де навчався сам Бандера. Через атаку шахеда пошкоджено дах будівлі. Історики певні, росіяни навмисно спланували атаки саме цієї дати. Розуміємо, що Роман Шухевич, як головний командир УПА, був побратимом і послідовником Степана Бандери в боротьбі за українську державність і за відновлення української держави. І ми розуміємо, що це була цілеспрямована акція, щоб знищити нашу історію, щоб знищити нашу національну пам'ять і пам'ять про лідерів і борців за незалежність України. На території Львівщини розташовані сотні будівель, до яких нещодавно почали повертати історичні цінності. Після знищення музею Шухевича мистецтвознавці наполягатимуть, щоб усі важливі експонати повернули в безпечні місця. А знищену будівлю музею борця за незалежність України Романа Шухевича історики планують відновити. Із Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.